Добрий день, шановні глядачі. От, є у мене така штука, вентилятор, дуйка Rotex. Саме дешева, купив у Комфі по акції за 240 гривень. От, на 2 кВт вона, кіловат і 2 кВт з регулюванням. От тут температури підтримання. Для чого вона мені потрібна? Вона не справляється з таким опаленням, що мені треба топити всю хату, але вона висушує стіни під час ремонту. Тобто я зараз шпаклюю стіни. Оце вчора дошпаклював цю стіну. І вона вже суха. Тобто, коли ви робите ремонт взимку, бачите, на вулиці сніг, підвищується вологість в самій кімнаті, і відповідно, щоб цю вологість прибрати, щоб швидше висихала шпакльовка і ви могли продовжувати свою роботу, я використовую ось цю дуєчку. Вона з цією функцією справляється. Всім раджу, хто робить ремонти не в сезон, то використовуйте дане приладдя в якості осушувача. Дякую за увагу.